Тепер я коротко вам розкажу про нашого гостя. Я більш ніж переконана, що ви знаєте про нього дуже багато, тому що це особа досить відома в Україні і поза Україною тепер. Отже, у Філадельфії сьогодні Сергій Лещенко, український політичний журналіст, заступник головного редактора інтернет-видання «Українська правда», автор численних розслідувань про зловживання української влади, зокрема Межигір'я Януковича, це перша стаття з фотографіями авторства Сергія. Також автор книги про американський період життя Павла Лазаренка, американська сага Павла Лазаренка, яка вийшла друком минулого року. І я маю надію, що ми будемо мати її тут в бібліотеці найближчим часом, так що ви зможете прочитати собі. І також протягом жовтня з 2013 року, лютого 2014, пан Сергій перебуває у Вашингтоні як учасник програми Reagan Fessel Fellowship у National Endowment for Democracy. Отже, шановні пані і панове, преподобні сестри, запрошую пана Сергія Лещенка до слова. Добрий вечір, добрий. Чи мене чути гарно? Трошки гучніше, так? Добрий вечір. Дуже дякую за запрошення і дуже дякую, що ви прийшли, тому що мені здається, зараз насправді не лише історія України твориться в ці дні, а світова історія, її центром, який в останні три місяці. Чи гаразд це мене чути? Не дуже. Не дуже. Так, краще. Добре. Я почав з того, що останні три місяці світова історія, вона твориться в Києві, в столиці нашої України, і, напевно, такі події бувають, можливо, раз на століття, можливо, деякі країни взагалі не мають таких подій. Всі, звичайно, дуже ретельно їх відслідковують, і я думаю, що немає особливого сенсу повторювати те, що зараз відбувається. Дуже коротко у вступному слові я поділюся своїми думками, а пропоную основну частину, можливо, присвятити дискусії. І, можливо, будемо займатися, знаєте, пошуком істини або пошуком якихось думок, які б могли наблизити нас до розуміння, що чекає Україну далі. На моє переконання, те, що відбувається в Україні, це, звичайно, продовження тих перетворень, які почалися 10 років тому, коли була помаранчева революція, але ці події неможливо порівнювати, тому що тоді помаранчева революція тривала лише 17 днів від перших протестів до рішення Верховного суду, який призначив третій тур виборів президента. Тоді не було жодного застосування сили, не було жодної жертви, не було жодної людини, яка загинула, не було жодних барикад в місті Києві. Все завершилось мирно, і те, що відбувається зараз, це, звичайно, можливо, найдраматичніші події останніх десятиліть взагалі в Європі, тому що подібного не було з часів Балканської війни. Помаранчева революція давала українським політикам шанс змінити державу відповідно до тих надій і сподівань, які на них покладали виборці на Майдані. Але українські політики, Віктор Ющенко, Юлія Тимошенко, вони цей шанс змарнували. Коли вони стали президентом, прем'єр-міністром, вони займалися взаємним поборюванням, вони не провели жодних енергетичних реформ або антикорупційних реформ, вони не здійснили покарання попередників, які займалися корупцією або які займалися фальсифікацією виборів в 2004 році. Вони не зважали на думку громадянського суспільства, вони не створили громадське телебачення, вони ігнорували думку пересічних громадян і, зрештою, вони створили передумови для приходу Януковича до влади, який, власне, і став тим диктатором, який занепастив сотню життів українців.
Віктор Янукович, він є представником найбільш небезпечного клану в українській політиці, який сформувався в Донецькій області, відомий своїми кримінальними розборками. Всім відомо, Рената Ахметов є найбільш заможною людиною з українським паспортом, а син Януковича лише офіційно має півмільярда доларів статків, які згадані в журналі Forbes, який видається американською корпорацією Forbes. У Віктора Януковича був шанс змінити долю власну і долю України, коли в листопаді місяці він готувався до саміту в Вільнюсі, і коли він мав підписати цю угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І сьогодні, коли ми їхали з Марком в машині, то ми навіть згадували, наскільки доля виявилася безпощадною для Януковича, тому що за 3 місяці він здійснив стрибок в безодню. Він був людиною, яка мала шанс привезти Україну в Європу, отримати гроші від Міжнародного валютного фонду, можливо, здійснити якісь реформи і перебратися на другий термін, тому що, ставши асоційованим членом Європейського Союзу, Янукович би позбавив своїх конкурентів аргументів про те, що він є антиєвропейським політиком, проросійським, він би мав простір для маніпуляцій з виборцями і в такий спосіб гарні шанси на переобрання. Але за ці 3 місяці Янукович знищив не лише демократію, він знищив життя людей, українців, він знищив себе, тому що, на моє переконання, станом на сьогодні Янукович вже приречений, він не має жодних шансів бути президентом і йде відлік навіть не на тижні, а на дні, скільки він ще буде ще обійматиме цю посаду, оскільки сьогодні протестувальники на Майдані висловили незгоду з тим, що підписано цей договір про порозуміння, і вони продовжують вимагати Януковича, я б сказав, навіть, знаєте, як живим або мертвим доставити його на Майдан. І одна з сотень оголосила ультиматум, що якщо до 10-ї ранку Янукович не йде відставку, то вони починають наступ на нього. Водночас з Києва зараз відтягнуті війська, відтягнуто Беркут. Фактично опозиція великою мірою контролює Київ, і я думаю, що Янукович дедалі менше має простору для маневру. Отже, Янукович є, власне, знаєте, сам коваль свого нещастя, тому що жадоба влади, жадоба грошей, а потім і жадоба крові, вона знищила для нього перспективи на існування навіть не тільки в Україні, а я, наприклад, не думаю, що і Путін, який був головним спонсором режиму Януковича, що він був би радий, я не думаю, що Путін був би радий приймати Януковича на своїй території, оскільки Янукович двічі протягом 10 років підставив Путіна, він його сподівання зруйнував, тому що в 2004 році Путін тоді двічі вітав Януковича з перемогою, а він втратив посаду. Зараз Путін виділив 3 мільярди доларів Януковичу, а він не зміг контролювати ситуацію і зрештою був змушений піти на поступки і фактично втратив контроль над державою. Для Путіна це своєрідний, знаєте, ляпас, тому що він двічі ставить на хрому кобилу, яка не може добігти до фінішу. Тому я думаю, що в Москві Януковича не були б дуже раді зустріти. Я навіть сумніваюся, що його були б раді зустріти в Мінську, тому що я пам'ятаю нещодавно президент Білорусі Лукашенко, який донедавна вважався останнім диктатором Європи, але, напевно, сьогодні є передостаннім, тому що Янукович є останнім. І як Лукашенко зробив коментар, що до чого приводить ситуація, коли діти президентів хочуть бути олігархами і мільярдерами, таким чином апелюючи до того, що родина Януковича повністю почала підгрібати під себе всі галузі економіки і монополізувати силові структури. Я не знаю, яка б держава була б рада прихистити Януковича, можливо, якісь африканські держави на кшталт Сомалі, де половина території контролюється побратимами Януковича з піратських організацій. Тому
які інші? Можливо, в Сирії його побратим Башар Асад був би радий його прийняти, а решта держав це складна перспектива для нього. Отже, Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію, після чого журналіст Мустафа Найєм, мій колега з «Української правди», щирий українець, людина, яка народилася в місті Кабул, Республіки Афганістан, але потім виїхала до України після того, як до влади прийшли муджахеди. Мустафа Найєм написав на своїй сторінці у Фейсбук заклик до мешканців міста Києва виходити на Майдан і боронити європейську інтеграцію за тиждень до саміту Вільнюсі. Тоді прийшло кілька сотень студентів, активістів, журналістів, друзів, тобто люди, які, скажімо, становили такий інтелектуальний ресурс нації, але, звичайно, не мали за собою політичного ресурсу, вони не були депутатами, вони були просто обуреними громадянами. Цей протест був доволі не масовий, хоча дуже щирий. На піку було декілька тисяч людей, і студенти складали ядро. Потім був брутальний розгон 30 листопада, потім був політичний майдан. Потім політики втрачали довіру громадян на Майдані. Потім були, скажімо так, мережа майданів, автомайдан, радикальний майдан, правий сектор. Всі почули ці назви в перший раз в житті. Ну, можливо, не всі, але переважна більшість людей. Майдан став ширитися Україною. Почалися напади на журналістів. Була побита журналіст Тетяна Чорновіл. Були викрадені люди. Все це здається нереальним, знаєте, в 21 столітті в центрі Європи, тому що, ну, можливо, в середньовіччі подібні методи політичної боротьби сприймались би нормально, але, знаєте, в цій державі на західному узбережжі є компанія Facebook, є компанія Twitter, які вже фактично, знаєте, створюють альтернативну реальність, коли люди живуть в 22 столітті, а в Україні в цей час займаються тим, що викрадають демократичних активістів і відрізають їм вуші або просто вбивають. Тому ситуація, звичайно, йшла до того, що вона неминуче мала мати якусь трагічну розв'язку. І після цього ми бачили прийняття закону 16 січня. Це був, мені здається, один з кульмінаційних моментів, коли парламент протягом 20 хвилин прийняв понад 11 законів, які встановлювали в Україні диктатуру. Це була чергова помилка людини на прізвище Янукович, оскільки якщо ти диктатор і хочеш бути диктатором, то ти маєш робити свою диктатуру з розумом, тому що неможливо, знаєте, протягом 20 хвилин побудувати диктатуру. Путін її будував 10 років, Лукашенко її будував 15 років. Це поступовий процес, який ти маєш пройти, паралельно, наприклад, насаджуючи авторитаризм, але пропонуючи своїм виборцям якісь матеріальні подачки, додаткові пенсії, таким чином вимінюючи у виборця їхні права на якісь ковбасні цінності. Але оскільки Янукович вирішив стати диктатором за експрес-методом за 20 хвилин, то це викликало очевидний негативний спротив з боку українських громадян, які стояли на Майдані. І це був перший день, коли Майдан вийшов з-під контролю, я навіть можу сказати, великою мірою збанкрутілих опозиційних політиків, тому що сьогодні вони є великою мірою збанкрутілими. Тоді перший раз правий сектор взяв ініціативу в свої руки і влаштував барикади на вулиці Грушевського, паралельно закидуючи бійців спецназу «Беркут» коктейлями Молотова. І ці неприйнятні для Америки, напевно, картини насправді врятували демократію в Україні. Тому що ця, знаєте, вогняна стіна, яка була на Грушевського, вона зупинила поширення диктатури далі з печерських пагорбів по всій Україні. Після того, як кілька днів відбувалося це протистояння на Грушевського, влада зробила першу поступку, вона скасувала ці антидемократичні диктаторські закони, і здавалося, ситуація знову зависла між
протистоянням та якимось можливим перемир'ям. Після цього відбулися всім відомі події, коли почалися подальша ескалація, відбулися розстріли людей, і внаслідок цього ми маємо близько 100, навіть неможливо сказати скільки, але я думаю, що цифра, якою зараз оперують всі, це понад 100 загиблих українських патріотів. Один з міфів, який активно намагається пропагувати Росія, а також навіть деякі журналісти в Америці, це те, що Майдан є місцем, де зібрались радикали, націоналісти. Насправді це повна неправда. Середній вік людини на Майдані – це 37 років. Це статистика, яка була зібрана протягом останнього опитування. 12% людей, які стоять на Майдані, це мешканці міста Києва. Відповідно, 88% – це приїжджі люди. З тих, хто приїхав, лише половина є приїжджими з Західної України, а решта є приїжджими зі Східної та з Центральної України в рівнозначній пропорції. Тобто близько половини приїжджих є з Заходу, одна чверть є зі Сходу, одна чверть є з Центру. Майдан став місцем, де зібралися всі, хто намагався протистояти Януковичу. Все починалося з ідеї європейської інтеграції, а потім, звичайно, вилилося в рух боротьби з ним, оскільки Янукович створив неможливу для подальшого існування, знаєте, ситуацію корупції, оскільки, мені здається, корупція стала тим, що привела в дію цей масовий рух проти нього, тому що європейська інтеграція, вона може бути дуже, знаєте, короткотерміновою метою, але вона не може бути метою, яка утримуватиме людей в стані активного спротиву тижнями. І коли люди усвідомили, що настав шанс позбутися корумпованої влади, цей спротив набув постійного такого характеру. Звичайно, паралельно Янукович шукав гроші для того, щоб врятувати бюджет, який був розкраданий на той момент. Недарма його син є мільярдером. І Путін прийшов на допомогу, але Путін поставив відому всім умову про те, що це, до речі, нормальна умова. Якщо ми з вами вступаємо в якісь фінансові стосунки, і ви мені даєте гроші в борг, то ви принаймні будете свідомі того, що я ці гроші не піду і не куплю на них горілки, і не проп'ю всі ці гроші, і потім не матиму з чого повертати цей борг. Тому Путін і сказав, на тобі гроші, але ти маєш контролювати ситуацію. Це були гроші, знаєте, це була плата за диктатуру, плата за кров. Путін давав ці гроші, розуміючи, що цими грошима він може побудувати другу Білорусію, зробити Януковича зручником волі Росії, оскільки якщо ти втопиш свою державу в крові, то ніхто на Заході не схоче з тобою мати гроші. Це така типова ФСБшна, КДБшна розробка, коли ти фактично створюєш реалії, коли твоя жертва, вона буде змушена пристати на твої умови, так званий, знаєте, як Стокгольмський синдром, коли жертва починає підкорятися і навіть відчувати потяг до свого ката. Янукович став цим жертвою цього Стокгольмського синдрому. Він мав бути залежним від Путіна, тому що більш ніхто йому не давав цих грошей. І Путін поставив цю вимогу розчистити Майдан, після чого мало відбуватися продовження фінансових вливань. Були надані підрозділам міліції російські озброєння. Опозиція це оприлюднювала в Києві податкові накладні, які свідчили про поставку в Україну гранат, зброї, куль виробництва Росії. Так само були в Київ доправлені консультанти з ФСБ та міліції Росії, точніше, тепер це називається поліція, які давали поради Захарченку та його заступникам, як правильно
воювати з мирними громадянами. Працювала ціла мережа агентів ФСБ на Майдані, які інформували російське керівництво про перебіг подій. Паралельно працювала російська пропагандистська машина, і навіть вчора, я не знаю, чи бачили ви чи ні, але я бачив особисто, як на російському державному телебаченні, яке називається «Росія», був сюжет про те, що відбувається в Києві. І там показували, як стріляє. Люди в чорному стріляють по демонстрантах. Але ми в Україні всі знаємо, що це стріляють співробітники спецпідрозділів по мирним громадянам. А на російському телебаченні за кадром ведучий казав, що це скаженілі бандерівці захопили одяг вбитого Беркута, перевдягнулися і стріляють самі по своїх. Це, знаєте, найбільш безглузді зразки російської такої пропагандистської технології. Я навіть знаю, що в Європі, там, в Швейцарії є один професор, який досліджує російську пропаганду, і він вигадав термін, який називає російську пропаганду словом «кіс», словом «поцілунок». «Кіс». І я питаю цього професора в Швейцарії, чому ти називаєш це «кіс»? Він каже, це не тому, що це поцілунок, а тому, що «кіс» значить «kiss, keep it simple and stupid». Тримай їх за останніх бовдурів і дурнів. Найпримітивніші технології для того, щоб дурити своїх співгромадян. Так, ці історії про те, як українські бандерівці захопили бідного Беркута спецодяг, а потім переодягнулися і стріляли по мирних протестуючих, провокуючи до подальшого спротиву, це були такі типовий зразок цих технологій КІС. Зрештою, є ще один фактор, про який варто згадати, це олігархи. Олігархи – це, з одного боку, ахіллесова п'ята Януковича, а з іншого боку, це люди, які напряму причетні до кровопролиття і до встановлення диктатури. Ці люди 4 роки насолоджувалися, знаєте, товариством Януковича, вони отримували преференції для свого бізнесу, віддавали половину самому Януковичу, але разом заробляли, грабували Україну і розбудовували собі чудові палаци, помешкання в Європі і навіть в Америці. Ахметов став власником найдорожчої квартири в світі, за яку він заплатив 230 мільйонів доларів, а також зробив ремонт на суму не менше 50 мільйонів доларів в Лондоні. Вони накупили маєтків у Франції на лижних курортах, накупили маєтки на Лазуровому узбережжі Франції. Вони накупили маєтки в Іспанії на морському узбережжі Середземноморському. Накупили майна у Флориді. Вони відправили своїх дітей навчатися до Лондонської школи економіки, до Оксфорду, до швейцарських шкіл та університетів, до американських шкіл та університетів. Наприклад, є такий депутат від Партії регіонів Андрій Деркач, який є так само голосував за всі диктаторські закони, але його донька спокійно навчалася в Лос-Анджелесі в цей час. Або є такий пан на ім'я Ігор Мірошниченко, вибачте, Юрій Мірошниченко, який є представником Януковича в парламенті, який публічно виступав адвокатом цих диктаторських законів, а в цей час його родина жила в Каліфорнії. Але, знаєте, з одного боку, це виглядає жахливо, коли ці люди за рахунок пограбування свого народу отримують можливість будувати собі паралельну реальність і робити таку, знаєте, персональну європейську інтеграцію. Без того, щоб інтегрувати всю державу, вони інтегрують себе особисто. Але з іншого боку, їм настільки сподобалось це солодке життя на Заході, що вони стали людьми, проти яких можна було застосувати санкції. І ці санкції, вони мали їх привести до тями. І, звичайно, загроза санкцій була, мені здається, першим фактором, який змусив Партію регіонів йти на поступки. Тому що, як казав колишній посол США в Києві Джон Хербст, найкраще місце, де можна насолоджуватися грошима, які ти вкрав у своїх громадян, це не Україна, а Париж, Лондон або Нью-Йорк. І тому для того, щоб
змусити регіоналів йти на поступки, аж США, а потім Європейський Союз почали запроваджувати санкції, і в підсумку було прийнято системні зміни до Конституції сьогодні, а також і попередні рішення завдяки санкціям. Це було все досягнуто. Хоча, звичайно, мені здається, що те, що відбулося сьогодні, наприклад, це спроба розв'язання кризи, це лише перший етап, і очевидно, що ми маємо зрештою прийти до якоїсь нової форми правління. Тобто і нинішня Конституція, яка існувала до сьогоднішнього ранку, вона є неприйнятною, коли була президентська республіка, і ту, яку вони начебто повернули сьогодні голосуванням назад, ця 4-го року Конституція, вона теж є неприйнятною, тому що там закладено такий постійно діючий детонатор, який руйнує стосунки у владі між президентом і прем'єр-міністром. Тому треба шукати якусь, напевно, нову конституцію, писати її. Очевидно, що це має бути якась парламентська республіка, тому що всі досвіди українських президентів показують, що вони дуже швидко стають диктаторами, як це було спочатку з Кучмою, а зараз з Януковичем. І крім того, я навіть спеціально, коли сюди їхав, знайшов дослідження, які показують, що парламентська республіка, вона є набагато більш стійкою до впровадження диктатури. Є дослідження, що протягом 40 років, з 51-го по 90-й, шлях від демократії до диктатури пройшло 39 президентських республік і лише 13 парламентських. Тобто в три рази менше парламентських республік стало диктатурами по всьому світу. І тривалість життя демократії в парламентській республіці становить 73 роки, а в президентській – лише 21 рік. Це статистичні дані, які були зібрані, власне, дослідниками Стенфордського університету, які займаються політичною аналітикою і політичною наукою. Отже, на сьогодні ситуація в Україні фактично є некерованою. Є місто Київ, яке перебуває під контролем опозиції, є західні регіони, які перебувають під контролем опозиції, є східні регіони України, які перебувають незрозуміло під чим контролем, є Крим, який наполовину вже, скажімо так, наполовину впроваджена операція з його якоїсь окупації російськими силами, тому що останнього тижня спікер кримського парламенту виступав про те, що Крим має бути повернути Росії, оскільки, бачите, свого часу Хрущов подарував Крим Україні як знак дружби між Україною та Росією, а оскільки зараз дружби немає, то треба подарунок віддавати назад. Це казав не якийсь, знаєте, там божевільний на міській площі, який не спав на розуму, це казала вища посадова особа кримської автономії, спікер парламенту Константінов. І казав він це не, знаєте, не на кухні у себе з жінкою, а на зустрічі з іншим божевільним, на з фракцією ЛДПР Російської Державної Думи. Хто, Константінов? Ну, ці слова наведені всім, ну, звичайно, тобто, ну, я думаю, що в те, що його неправильно зрозуміло, навіть коли він це буде своїй жінці пояснювати, вона йому теж не повірить. А в те, щоб це повірили прості, знаєте, українські громадяни, то треба зовсім бути, знаєте, дурним, щоб повірити таким аргументом. Але насправді цей чоловік Константинов, ну, якщо вже ви про нього згадали, він за своїм, скажімо так, походженням є керівником будівельної компанії, яка особливо там нічого немає спільного ні до демократії, ні до прав людини, але зате ця людина була власником земельної ділянки, на якій Янукович збудував свій величезний палац на території ботанічного саду в Нюст-Ялта. Тобто він такий є не чужою родиною, не чужою для родини Януковича людиною. Тому я не думаю, що, знаєте, він просто з бодуна якісь речі такі висловлював.
Я думаю, що варто ставити крапку, і останнє, що б я хотів сказати, це те, що стосується сьогоднішніх подій, коли парламент проголосував ці рішення про повернення Конституції, і цей пакет передбачає проведення виборів президента в 2014 році, в цьому поточному році, в грудні місяці. Це, звичайно, не задовольнило Майдан, і мені здається, Янукович не до кінця теж усвідомлює, до якого стану він довів своїх громадян. Я на повному серйозі вважаю, що серед людей, які загинули, що в числі їх друзів або родичів є люди, які налаштовані на фізичне знищення Януковича, просто на його вбивство. І Янукович має бути цього, зрештою, теж свідомий, поки він цього не зрозумів, і він намагається займатися тим, чим він займався все життя, тобто дурити людей і, як це на жаргоні кримінальному, розводити їх. Тобто він намагається їх розводити далі. Його ідея є в тому, щоб отримати цей от тайм-аут до грудня, дати зараз економіці повністю рухнути, оскільки жодних реформ він так і не провів, а потім звинуватити в цьому опозицію, оскільки вони начебто мають прийти до влади замість Януковича на ці півроку. І потім розвести всіх знову і спробувати сказати, що можливо, я був і поганий президент, але при мені, принаймні, знаєте, там не займалися там мародерством, і долар не коштував. Я не знаю, скільки він буде коштувати в кінці року, 30 гривень чи 15. Тобто це його сценарій, це називається, знову таки на жаргоні, називається пропетлять. Тобто зараз ти маєш якусь позицію, тобі треба її якимсь чином нівелювати, і ти пропонуєш якісь фальшиві такі сценарії, щоб потім знову отримати свою перемогу. Але люди, звичайно, це все дуже добре розуміють, і тому вони фактично готові, мені здається, стояти до того, поки Янукович або не загине, або не тече з держави. А єдине, що б я хотів ще також сказати, це поведінка всіх колишніх і нинішніх регіоналів, які викликають просто огиду, тому що, знаєте, люди, які 4 роки стояли поряд з Януковичем, вони його зрадили тільки коли відчули, що вже горить земля під їхніми ногами, і вони спочали такими самими дружніми ешелонами, як вони йшли в партію регіонів, так вони, як ці щури з корабля, тікають з партії регіонів і починають зізнаватися в любві до простого українського громадянина, пишуть закони про реабілітацію жертв протистояння на Майдані або про імпічмент президенту. Насправді, мені здається, що ця революція – це унікальний шанс в історії, коли, знаєте, дуже рідко вдається двічі вийти в одну ріку. Фактично, ми входимо другий раз в одну ту саму ріку, ми маємо ще один шанс виправити всі помилки помаранчевої революції, всі помилки цих періоду цієї руїни між революціями, і знову спробувати побудувати нормальну державу. І головною передумовою цієї побудови має бути повна ізоляція цих людей, які входили до партії регіонів, від політики. Вони повинні, знаєте, постати перед вибором, або вони йдуть під суд за те, що вони, знаєте, були причетні до злочинного режиму, або вони просто йдуть на політичну пенсію і більше не беруть участі в політиці. Тоді як ці люди, депутати, всі ці Рудьковські, всі ці перебіжчики, хомотинники і так далі, які сьогодні протягом дня виходили з фракції, вони намагаються і далі залишитися в політиці. І одним з завдань Майдану має бути те, що цим людям більше не місце в політиці, і люди, виборці, повинні домогтися повного перезавантаження української політики. Так само має бути проведено люстрацію всіх правоохоронних органів, спецслужб і суддівського корпусу, тому що Янукович зробив, мені здається, найбільш значуща спроба Януковича знищити демократію полягала в знищенні судової системи, тому що люди фактично втратили будь-які можливість домогтися справедливості не лише в органів державної влади, але й в органів правосуддя. Це те, чого навіть не, знаєте, у Венесуелі Чавес не міг домогтися, що він не міг повністю зруйнувати систему правосуддя, тоді як Янукович це зробив буквально протягом кількох років. І треба вимагати люстрації всіх суддів, всіх прокурорів, всіх співробітників міліції та спецслужб. І треба ще одна річ, яка дуже неприємна для олігархів, але мені здається, вони мають бути позбавлені активів, які вони придбали за часи правління Януковича. За ці роки, які він був при владі, вони чимало отримали. Вони отримали Укртелеком, найбільший монополіст державного зв'язку в Україні. Вони отримали Обленерго, компанії, які
розподіляють електроенергію серед споживачів в кожній області. Вони отримали теплові електростанції «Донбасенерго», «Дніпроенерго» і «Західенерго». І всі ці активи в енергетиці, наприклад, за моєю інформацією, їх, можливо, офіційно і купив Ахметов, але неофіційно він половину акцій має віддати Януковичу, тому що правила, які запровадив Янукович, полягають в схемі 50/50. Тобто ти можеш робити бізнес, користуючись привілеями, але половину маєш віддати в общак в сім'ю Януковича. Або ти маєш право купити цей актив, але половину акцій ти маєш переписати на сім'ю Януковича. І навіть якщо в реєстрі цього немає, на рівні домовленості між Ахметовим і Януковичем це завжди було присутнє. Тобто Ахметов це не є насправді мільярдер номер один в Україні, тому що велика частина його активів, вона належить Януковичу. І, до речі, не тільки Януковичу, наскільки я знаю, Ахметов так само є тримачем акцій, які належать вдовам кримінальних авторитетів, а також живим ще кримінальним авторитетом. Тобто він є свого роду такою вітриною бандитського общака донецької мафії. Все, що вони купили на фіктивних аукціонах, а реальних аукціонів не було, я знаю від багатьох учасників аукціонів з продажу обленерго або з продажу теплових електростанцій, була дуже проста схема. Сім'я Януковича або Ахметов приходили до конкуруючої фірми і казали, що цей об'єкт належить нам, і у вас є лише два вибори. Або ви робите вигляд, що ви берете участь у конкурсі і не дуже сильно торгуєтесь, або ми просто вас судом знімаємо з цього конкурсу, а потім після цього до вас прийде податкова перевірка та буде відкрита кримінальна справа проти вас. І так працювало дуже, дуже часто. Якщо ви відкриєте історію приватизації за останні 2-3 роки, ви побачите, що аукціон відбувався буквально 5-10 хвилин. Призначалась початкова ціна, наприклад, 100 мільйонів доларів за підприємство. Потім Ахметов або Янукович казав 100 мільйонів, 1 тисяча доларів, потім друга сторона казала 100 мільйонів, 2 тисячі доларів, потім Ахметов або Янукович казав 100 мільйонів, 3 тисячі доларів, і все, і аукціон закінчився. Тобто торги відбувалися, знаєте, в межах невеликої суми, і вони зберігали таким чином ілюзію лише, що є якісь відкриті аукціони, а насправді це було просто окозамилювання для того, щоб мати якусь легальну обгортку для своїх корупційних діянь. Всі ці об'єкти мають бути повернуті в державну власність та повторно продані на відкритих аукціонах. А самі олігархи мають бути ізольовані від політики, оскільки, знаєте, ну це буде найбільше розчарування, взагалі, яке тільки може існувати. Загинуло 100 людей, а через півроку знову будуть в парламенті сидіти всі ці Льовочкіни, сьостри Льовочкіна, я не знаю, якісь ці партнери Ахметова на прізвище Новінський, але вони будуть сидіти тепер не з боку партії регіонів, а у фракції «Удар», або у фракції «Свобода», або у фракції «Батьківщина». Це перефарбування злочинців, воно було притаманно останні всі десятиліття в українській політиці, але зараз є шанс це поставити на цьому крапку. І саме останній наслідок, який, мені здається, зараз очевидний, це певна втрата підтримки націонал-популістами. Партія «Свобода» для них став цей Майдан великим ударом, тому що багато людей зрозуміли, що «Свобода» є лише, скажімо так, партією, яка спекулює на певних цінностях та ідеологіях, але не займається реальними проблемами громадян. Тоді як правий сектор зарекомендував себе радикальними борцями, і я боюсь, що «Свобода» втратить значну підтримку після цих революційних подій, а правий сектор її здобуде. І мені здається, найголовніша людина, яка програла від цієї революції, це Арсеній Яценюк, який втратив, мені здається, найбільше рейтингу, він не має вже жодних політичних перспектив, і тому був готовий підписати будь-який меморандум з Януковичем, аби тільки припинити цю революцію, оскільки кожен день революції знищував рейтинг Яценюка, як людина, яка не здатна домогтися цілей. А зараз, якщо Тимошенко вийде на свободу, тим більше Яценюк не має жодних політичних перспектив, оскільки з'явиться справжній лідер партії «Батьківщина», і тому, коли ці люди йшли на переговори з Януковичем, кожен, знаєте, з них була своя мета, і одна з цих цілей була якнайшвидше припинення революції, оскільки вона була не в інтересах опозиційних політиків. І те, що сьогодні, я думаю, всі в цьому залі бачили, як люди на Майдані зустрічали опозиціонерів, це є результат їхньої роботи останніх 3 місяці.
Я пропоную зараз переходити до запитань, і ми будемо все це обговорити разом з вами. На цьому дозвольте закінчити і давайте дебатувати. Дуже дякую. Якщо можна, то я почну зі свого запитання і тоді всі решта. У нас один мікрофон. Там ще є. Тут ще є один мікрофон, так що ви можете підходити, щоб вас було добре чути, або голосно говоріть. Значить, в мене є одне запитання. Ми тут як діаспора дуже багато докладаємо зусиль. Ми збираємо... Ми як діаспора тут дуже багато докладаємо зусиль. Ми не тільки збираємо кошти, не тільки проводимо пікети, ми також зустрічаємось тут зі своїми представниками у Конгресі, у Сенаті, атакуємо уряд. І я маю запитання таке до вас. Ось ви от вже півроку тут в Америці і мали можливість у Вашингтоні зустрічатися з істеблішментом. Як ви думаєте, як на вашу думку, про що ми як діаспора мали би, яка б мала бути головна тема наша, коли ми зустрічаємось з нашими сенаторами і конгресменами? То що головне ми би мали донести до них про те, що відбувається в Україні, і те, як Америка може допомогти? Дякую за запитання. Мені здається, що, звичайно, діаспора є вагомим гравцем в американській політиці, оскільки ви всі є виборцями, і ваші конгресмени та сенатори зацікавлені в ваших голосах. А оскільки вони є зацікавлені, то ви, відповідно, маєте шанс вимагати від них кроків на зустріч. Тобто вони мають імплементувати ваші вимоги. І мені здається, дуже корисним є те, що робить діаспора це в частині вимоги запровадження санкцій, оскільки Ахметов злякався тільки тоді, коли санкції стали реальністю. Його, знаєте, не дуже лякали там сотні тисяч на Майдані або вбиті люди. Його лякала можливість те, що він ніколи не зможе полетіти до своєї квартири в Лондоні, яку він купив за 230 мільйонів доларів, або до свого гірськолижного, знаєте, палацу в Куршевелі, або не зможе користуватися рахунками, які в нього відкриті по всьому світу, оскільки вони підпадуть під фінансові санкції. Тому санкції – це те, що здатно привести цих людей до тями. Я навіть думаю, знаєте, якщо зараз все завершиться мирним шляхом, санкції вони неминучі для цих олігархів, і це навіть добре, тому що ці люди мають бути, знаєте, трохи приведені до тями, і вони мають ці санкції, вони мають трохи демонополізувати українську економіку, тому що не може одна людина, навіть якщо його прізвище Ахметов, контролювати 25% українського ВВП, валового внутрішнього продукту. Тому санкції – це перше, що ви правильно робите, вимагаючи від сенаторів і конгресменів. І я в цьому сенсі знаю дуже показовий приклад, коли діаспора в Нью-Джерсі зустрічалася з сенатором Менендесом після Нового року одразу. За кілька днів Менендес домігся схвалення резолюції Сенату, а потім домігся проведення слухань в Сенаті. І це було, ну, такі події в публічній політиці, які, по-перше, створювали передумови для подальших санкцій, а по-друге, вони дозволяли тему санкцій порушувати в відкритій площині, щоб ці олігархи починали боятися цих санкцій. Друге, що варто порушувати, мені здається, під час зустрічі з політиками Сполучених Штатів, це створення своєрідного фонду допомоги Україні, який опозиціонери називають фонд або план Маршалла за прізвищем американського посадовці, які запровадили такий план для Німеччини після Другої світової війни. Це повинен бути своєрідний так само план фінансової підтримки Україні, яка має відновлюватись після років пограбування їх кланом Януковича. І ці гроші Америка, я певен, може акумулювати, використовуючи Міжнародний валютний фонд і надавати Україні. Але зрозуміло, що головною передумовою цих грошей має бути позбавлення будь-якого шансу, що ці гроші будуть розграбовані українськими бандитами. Тобто це буде трохи дивно, якщо Америка і ви, американські платники податків, будете
знаєте, фінансувати МВФ, потім ці гроші МВФ підуть в Україну, а потім їх якийсь Саша Янукович, стоматолог цей відомий, візьме і через схеми, наприклад, контрабандного оформлення товарів або через схеми обготівки просто переведе в кеш і потім відвезе на свої рахунки кудись в Азію, де він їх там ховає, відмиваючи через певні рахунки поза межею американської юрисдикції. Тому гроші від американців мають бути надані лише новому уряду України, який буде сформований за межами контролю Януковича. Ну, це такі дві позиції, які лежать, мені здається, на поверхні. Звичайно, мені здається, фінансова допомога, медична допомога, взагалі будь-яка гуманітарна допомога нинішньому Майдану, вона є безцінною, тому що люди, які там стоять. Ви згадали, що я тут півроку, насправді я вертався в Україну в грудні, я весь грудень був в Києві і вертаюся наступного тижня. Ця допомога, вона є безцінною. І ще одна подія, яка нас чекає всіх в майбутньому, я думаю, що тут знову нам треба буде звертатися по допомогу до американців, це спостерігачі на виборах. І ці люди, які здатні відстояти чесний підрахунок голосів, рано чи пізно ці вибори відбудуться, і я досі маю великі сумніви, що Янукович, знаєте, заховається і не піде на ці вибори знову. Тому спостерігачі, а так само підтримка американським урядом програм, наприклад, екзит-полів, тому що екзит-пол дозволяє, ну ви всі знаєте це краще за мене, перевіряти фальшивий підрахунок зі справжнім. І ці програми багато років фінансуються через різноманітні фонди американські, і, наприклад, там демократичні ініціативи ці проводять екзит-поли. Але для того, щоб американський уряд виділив всі гроші для проведення екзит-полів, має бути якийсь поштовх з боку ініціативи в Америці. Тому якщо ви будете це питання порушувати перед своїм конгресменом, то він відповідно буде це ініціювати перед державним департаментом, і ці гроші будуть дуже в нагоді українській демократії. Дякую. А може я сяду, якщо ви не проти? Давай. Мікрофон, він стричить мене перед обличчям, я вже можу з ним поратися. Чи мене чуєте? Дуже добре. А, я маю два питання. Перше питання, яка є шанса, щоб пан Янукович попав до Гагу, так само, як попав Милосевич? Про то говорила навіть Юля Тимошенко, тепер є у в'язниці, щоб там він не лежить, бо тобто його досягнення є такі, що він направду заслуговує там бути. То є перше питання. А друге питання є, ті всі мільярди, які розікрали Янукович and Company and Associates, яка є можливість хоч частину того забрати назад до державної каси, щоб, значить, який-небудь спосіб збалансувати ті страшні видатки, які тепер є на Україні? Дякую. Щодо трибуналу в Гаазі, то, на жаль, Україна не є державою-учасником фактично міжнародного трибуналу, і тому я тут можу лише процитувати слова українського науковця-юриста Василенка, який сказав, що... Що ви кажете? Який сказав, що шанси на притягнення його до міжнародного трибуналу є не надто високими, тому що спочатку Україна має ратифікувати цей статут Міжнародного кримінального суду. Але, знаєте, дивлячись на те, що відбувається в Києві, я боюсь, що Янукович може і не дожити до Міжнародного трибуналу. Зрештою, те, що він може і не потрапити в суд в Гаазі, це не забороняє його арештувати на території якоїсь з держав західних, в разі, якщо він туди поїде. Якщо ви пам'ятаєте, то Піночет, він коли йшов у відставку, то він отримав певні гарантії, він навіть був сенатором в Чилі. Але одного разу він приїхав в Іспанію, і тут сталася халепа, його там арештували. Тому що родичі загиблих ініціювали судові процеси по всьому світу проти Піночета. І тому схеми переслідування диктаторів, після того, як вони втрачають владу, вони мають дуже багато, знаєте, дуже багато різних способів, як можна переслідувати диктатора після його відходу. І тому, навіть якщо трибунал у Гаазі, він для Януковича поки що закритий, але можливі інші варіанти. А щодо повернення награбованих коштів, тут залежить від того, якщо це гроші за кордоном, то це можливо робити, починаючи, скажімо так, транснаціональні розслідування. Тобто
От чому Лазаренко потрапив до американської тюрми? Тому що Америка, в принципі, вона не збиралася його саджати в цю тюрму, тому що їм є ким займатися і на своїй території. Але українська прокуратура тоді, в 97-98 році, вона активно питання ініціювала. Вона постійно слала запити до Америки про те, щоб почали розслідувати злочини Лазаренка, і Америка була змушена давати відповіді, а потім вона з'ясувала певні факти, що він займався порушенням вже американських законів, і вони почали його переслідувати в кримінальному порядку. Так, я думаю, для того, щоб почати переслідувати гроші українських олігархів, які вони заховали за кордоном, треба, щоб змінилася влада в Києві, щоб змінилася верховна влада і змінився генеральний прокурор, який зможе ініціювати це питання перед колегами в Америці і в Європі. Тобто це така багатокрокова стратегія, але в принципі вона реальна після зміни влади, якщо генеральний прокурор новий буде активно брати в цьому участь. Що стосується активів в Україні, то це простіше, тому що тут юрисдикція українська, і за рішенням суду це може бути зроблено, як це було зроблено на прикладі Криворіжсталі, коли цей завод був спочатку приватизований за 800 мільйонів доларів, а потім в часи Кучми його продали за 800 мільйонів, і всі дуже голосно тоді аплодували, казали, яка це висока ціна, найбільша за всю історію приватизації в Україні. Але через рік, коли була повторна приватизація, то чомусь ціна виросла до 4 мільярдів 200 мільйонів, з 800 мільйонів. Тому я думаю, що якщо була б така історія зроблена і зараз, то ми побачили, наскільки пограбували українські олігархи та клан Януковича український народ. До речі, тоді Чечетов писав явку з повинна, якщо ви читали, можливо, чи ні. Тоді після помаранчевої революції Чечетов, такий є партія регіонів, він його тоді затримали в міліції і в МВС, і він написав явку з повинною, це як простіше, це як визнання власної провини. Тобто він написав, що він тоді справді займався тим, що робив фальшивий аукціон, тому що Кучма на нього тиснув, і він перебував під тисками, тому не мав іншого виходу. От, і я думаю, що зараз так само ми можемо якісь явки з повинною згодом отримати, якщо демократія зрештою переможе. Тут, знаєте, які є великі ризики, які треба теж враховувати, щоб ця реприватизація, вона не була безмежною, тому що тут можна, знаєте, стрибнути як в цю, як в океанічне, як в океан, знаєте, стрибнув і дна вже не можеш дістатися, тому що дуже глибоко. Тому треба, щоб ця реприватизація, вона стосувалася якихось визначених там об'єктів, які там буде, наприклад, 20 об'єктів і все, і більше це список не розширювати, тому що тоді можна просто зрештою зруйнувати бізнес-клімат в Україні, а мета ця зовсім не повинна стояти. Повинна бути мета чесної приватизації того, що було вкрадено. Тобто зібрати топ-20 найбільш значущих прикладів корупції при приватизації і провести повторний продаж, і все, і на цьому крапка. Можливо, дати можливість тим, хто вже став власником, просто доплатити до реальної вартості. Це могло бути теж варіантом. Але я не думаю, що, наприклад, український телеком, який був куплений за 1 мільярд, що він реально стільки коштує. Я думаю, його ціна в кілька разів занижена. І це скрізь. Дякую. Добре, спочатку дякую. Добре, ну спочатку ті, що підняли руку. Добре, одне питання. Тоді я буду просто швидше відповідати. Я буду голосно говорити. Добре, по-перше, хочу подякувати, ви розказали такі речі, які, я думаю, багатьом були невідомі. А в мене питання таке. Оскільки санкції є ефективний метод, то чи не запізно вони ці в бой? Ну це ніколи не пізно. Воно, а можливо, до кривого прилиття, якби раніше було, то не привело би. Ну розумієте, санкції це ж, знаєте, це як ядерна зброя. Тобто лише загроза санкцій, вона повинна вже приводити до тями Ахметова, там, Януковича, і Фірташа, і всіх олігархів. Але ці люди виявилися настільки тупими, що вони, знаєте, поки в них не почали ці санкції застосовувати, вони не почали доходити до них, що треба вже якось інакше поводитись. Тому, по ідеї, я сказав слово санкції, вони вже мають боятися. Це така логіка американського уряду. А Америка каже, санкції, а вони не чують. І я думаю, що насправді, ну, це проблема їхнього світогляду, що вони думають, що навколо самі є люди, яких можна зневажати, і навіть якщо це американський уряд, то можна його, знаєте, куди подалі посилати і просто ігнорувати. Але, ну, знаєте, є такий вислів, жадність фраєра згубила. Тут вона згубила фраєра. Зараз ще одне питання звідси. Я маю два питання. Одне є особистого характеру,
а друге радше політичну. Особисто, то мені просто цікаво, що вас заставило іти у таку ділянку журналістики, як investigative reporter. Бо на загал вона є, раз що багато часу потребує, щоб якусь справу дослідити, а по-друге, що є, не беручи до уваги, у якій країні ви почали працювати, вона є небезпечна. Так сказати, тим самим, що ви маєте, розкриваєте речі кримінального характеру, що евентуально можуть бути певні загрози ваші особисті. То є одне, мене просто цікаво. Бо в нас, мені здається, що крім вас, я не знаю, чи ще є багато журналістів, що тою ділянкою займаються. А яке перше запитання? А друге питання, то є, чи на вашу думку, та як стоїть справа у цій хвилині, що завтра, припускаємо, що завтра в 10-й годині Янукович не піде на вимогу правого центру. І правий центр іде зі зброєю, так би сказати, Януковича, силою усунути. Припускаємо, цей сценарій відбудеться. Чи ви думаєте, що настільки в Україні правоохоронні Міністерство внутрішніх справ, що хоча Захарченко вступив і є його заступники, але чи одним словом, чи Янукович ще не панує над тими силами і може відбутися ще більше кровопролиття, де найкращий молодь, те, що вийшло на Майдан, може згинути і ситуація може набрати такого сценарію, що Росія довгі роки вважала як план Б, тобто сценарій Грузії, чи сценарій, що відбувся у Карабаху, чи в Придністрові, бо там Схід, скажімо, прийдіть нам на допомогу, наші земляки, ворожа нас тут той, а тоді Крим скаже собі, і Росія запровадить війська, і хто стане в нашу оборону. Захід скаже, ми вам дали шанс. І хто, де є кадри, чи правий центр, чи теперішній Майдан, як висвистав всіх цих політиків, де є кадри, та що є держава, хтось, скарбниця є майже банкрот. Отже, питання є, де є цей сценарій. Так, з одного боку, є логіка в ваших словах, тому що Росія зацікавлена в радикалізації, але з іншого боку, якби не радикалізація і правий сектор всередині січня, то сьогодні б Майдан далі стояв би без руху, там би, можливо, зібралось 500 бомжів, і вже це було б маргінальне зібрання, тому що ситуація тоді, пам'ятаєте, вже 2 місяці нікуди не рухалася, а завдяки радикалізації правого сектору тоді скасували закони, які диктаторські, а фактично сьогодні вже Янукович однією ногою втік з країни. Тому радикалізація себе виправдала в тому сенсі, що вона призвела до того, що Янукович іде. Якби цієї радикалізації не було, то Янукович би цей Майдан просто ігнорував і нічого б не було. Тому з одного боку ви праві, а з іншого радикалізація, навіть якщо вона була написана, цей сценарій в Москві, вона привела до зовсім іншого результату. А в підсумку, я от з того, що я відчуваю сьогодні, я не відчуваю, знаєте, що міліція готова сьогодні йти під кулю під Януковича вже. Можливо, є якісь підрозділи, які, наприклад, особисто йому віддані, але щоб це було масове там явище, щоб це було десятки тисяч міліціонерів або військових, які заради Януковича, який фактично вже здає владу, тому що він вже офіційно погодився раніше піти, і він вже офіційно погодився мати менше повноважень, а всі вже відчувають, що насправді це ще не кінець, його можна дотискати і далі. Тому я не впевнений, що, знаєте, можливі такі подібні жорстокі бої, як це було раніше. Хоча
я маю визнати інше, що мої прогнози нічого не варті, тому що прогнозувати ситуацію в Україні не може ніхто, як воно все буде. Але от моє відчуття таке на сьогодні, що ну, поки я не відчуваю таких ризиків. А що стосується розслідувань, то я вам скажу ну, просто, я прийшов в «Українську правду» 13,5 років тому, у 2000 році, і ми, знаєте, все життя ми «Українською правдою» займалися, писали, і воно само виходило так, що ми почали цим займатися розслідуваннями, і, можливо, знаєте, як ми були всередині, а температура навколо нас вона збільшилася, але ми не відчували, тому що ми були всередині. І тому, ну, можливо, якби хтось прийшов сьогодні в «Українську правду», воно було якось відчувало, що це небезпечніше. А тоді, як це йде з тобою по життю, то я не скажу, щоб воно прям радикально так викликало якийсь такий перелік в мене. Але, ну, очевидно, що коли ніхто не займається цим розслідуванням, то ми маємо ними займатися. Кому ще це робити? Я можу питатися? Дякую. Давайте. По-перше, я хочу сказати, що остання інформація, яку я бачила в інтернеті, це буквально десь годину тому Янукович вилетів маршрутом Київ, Харків, Мелітополь, Російська Федерація. Це раз. Чи він повернеться, та дай Бог, щоб не повернувся, хай себе тримає Путін. Але є загроза, що він повернеться дійсно, бо таких людей притягують гроші. І він їх буде вмирати, буде ликати. У мене питання таке, чи не здається вам, що весь політикум і взагалі люди ну, трошки недооцінюють не то, що хитрість, а просто сам склад характеру Януковича? Якщо подивитися на всю його біографію, ви собі уявіть людина з двома судимостями, яка війшла і в райкоми, і обкоми. Ми, хто в Совєтському Союзі жили, виховувалися, і ми розуміємо, що це абсурдна ситуація. Крім того, будучи в обкомі, він починав вже тоді підгрібати під себе весь криміналітет. Він не випустив криміналітет своїх пазурів до сих пір. Тобто ця людина є не тільки хитра, це по ньому можна писати «Психологія злочинця», просто дисертація і трактат. І те, як він вже раз і Європу наколов, як він тож Путіна наколов, і от той договір та Фількіна грамота, що вони підписали сьогодні зранку, на який обурився весь український народ, чи не є це одна з його таких стратегій – відступити, наступити? І розвести ще раз. І я люди думаю, праві, йому вірити не можна. Це моє перше питання. Я думаю, що це дуже ну, слушно, і це насправді очевидно для простої людини, можливо, для політика не це очевидно. Не очевидно. Але для простої людини, ну, здається, що це очевидно, що він просто грає як шулер. Він тобі якби скидає карти, але потім почне грати вже крапленими. Ну, тобто, Янукович є людиною дуже специфічною. Він двічі сидів, і я нещодавно говорив зі слідчим, який його допитував в Генеральній прокуратурі, коли він після Помаранчевої революції ходив на допити, тому що він тоді був під слідством за справою фальсифікації власних судимостей. І він тоді ходив на допити з такою жіночкою на прізвище Єлена Лукаш, яка зараз є міністром юстиції. Тоді вона була його адвокатесою. Вони там сиділи часами, годинами, і їх допитували, як вони підробляли документи по скасуванню судимостей. І оцей слідчий каже, що Янукович – це людина, яка, знаєте, яку дуже легко налякати тільки тоді, коли він відчує, що хтось є сильніший за нього. Тобто він так не боїться, але є, якщо є гражданин-начальник, тобто, знаєте, на зоні смотрящий – це старша людина, це великий, це якщо ти смотрящий на зоні в тюрмі, тобто, значить, він правий. Тобто ти він старший. Я дурак, я начальник, але, ти дурак. Але над кожним смотрящим є ще державний апарат, який смотрящого може ізолювати або поміняти на іншого. І тому, коли над Януковичем є хтось старший, тоді він починає цю старшу людину, старшу не за віком, а старшу за повноваженнями і за силою. Тоді він починає її боятися. А от, власне, мені здалося, що старшим тут був Державний департамент США і Європейська комісія, розумієте, які шляхом залякування санкціями змусили його йти на компроміси. Але він в моєму розумінні, тобто він має тільки вже або тікати, або готуватися до найгіршого. Але в його розумінні, я думаю, що він сьогодні, принаймні зранку, думав всіх обдурити, взяти цю паузу до грудня
дати можливість опозиції зайти в уряд, потім звинуватити їх в економічній катастрофі і знову спробувати обратися, якщо не президента, то прем'єр-міністром. Але я думаю, що так як він свариться з Гаранем, Сікорський, та був. Я перепрошую, я тільки хотіла, тому що дуже багато бажаючих задавати питання. Добре, але я не закінчила. Перше, не входити в дискусії, а по-друге, коротко задавати запитання. Добре, в мене ще питання. Чи не здається, що Сікорського і ту комісію, що спрацювала з ними, він таки знов обдурив? І вони знов не розуміють, що він їх дурить? Ну, вони, може, вони насправді з Януковичем мають дуже добрий досвід помилок і обдурювань. Тому вони вже не перший раз були в ситуації. Ідуть по накатаній дорозі. Але я думаю, що вони свідомі того, що... Ну, слухайте, а що робити Європейській комісії? Ну, тут іде фактично знищення поліцією своїх громадян. Це в центрі всієї Європи відбувається, і вони мають щось робити, тому що ну, це неприйнятно, в принципі, будь-де. І якщо Югославію тоді почали бомбардувати в 90-х роках, то зараз бомбардувати ніхто в Україні не буде. Вони мають шукати інші шляхи розв'язання кризи, тому вони приїжджають і ведуть переговори. Вони, ну, я не знаю, що Сікорський має дістати пістолет і в Януковича вистрілити, ну, він це теж не може зробити. Тому він має, знаєте, якби, навіть розуміючи, що він його обдурює, все одно іти за цим сценарієм, сподіваючись, що він його таки змусить грати за правилами. І тим більше Сікорський має певні амбіції, він хоче бути новим Ештоном, да, і він, я думаю, що він розуміє, що якщо він тут програє, то це буде кінець його катастрофи. Їхні амбіції на Україні. І ще одне, що я сказала, що мене... Я перепрошую. Я дякую. Я маю завагу до питання пані, які сидять при столі. Ми сьогодні мали зустрічу з нашим конгресменом в Делавер. І ми мали телеконференцію з нашим сенатором Кунс, який сидить на Foreign Relations Committee. Ми зрозуміли так, і я, що все, що ви робите, ваші зустрічі, ваші листи, є до них страшно важні. Сенатор Кунс, тепер буде резолюція знов в Сенаті, яку, може, він піднесе, але ми говорили з його асистентом і його репрезентаторами в Делавер, в Вільмінгтоні. Може, за тиждень я дуже питалася, коли, тому що я боюся, що коли скінчиться Олімпіада, наш Путін візьме строго, що він зробить з Януковичем проти українського народу. І я просила дуже, який буде, how long. Не сказали, вони не знають, але буде, напевно, resolution in the Senate and in Congress знову. Тепер сказали також наш сенатор, що буде знову press release, який є дуже важливий. Вже знаємо, що візи, restrictions були passed нашим урядом. До котрих осіб ми не можемо то знати, бо то є таке, то є завага. Тепер також економічні санкції будуть на них дивитися проти олігархів, проти whoever, але то вже також є світові і наші. Але я хотіла сказати, що ви питалися нашого того гест, чи то важне, що ми робимо. Дуже важне. І також я хотіла ще одну сказати, але мені перебив. Прошу? Ну, то не є виступ, то тільки завага. І я не маю питання, тільки хочу вам сказати, що допомагає. То все. Я єдине додам, що, наскільки я розумію, зараз і мова йде вже не про резолюції Сенату, а про підготовку указу президента Обами про запровадження санкцій. Ми просили, що президент Обама, не вайс-президент Байден,
а президент Обама виступив сам, бо ми є демократія, ми маємо values, і ті values він мусить більше натягнути на цю кризу, щоб що на Україні діється is wrong. І він мусить сам більше виступити. І ми то просили сенаторів, щоб вони передали президент Обаму. Дякую. Маю коротке питання. Чи Майдан є приготований на зміну влади? Я думаю, що питання було, чи Майдан готовий до зміни влади. Мені здається, що там на Майдані не було, знаєте, курсів молодого чиновника, але люди, які пройшли через Майдан, вони фактично здобули таке щеплення патріотизму, яке вони не могли б отримати більш ніде. Я думаю, що Майдан готовий, і з числа людей, які є на Майдані, можна сформувати, знаєте, уряди всіх штатів США, 50 урядів можна сформувати, тому що там є люди, які мають західні освіти, західних університетів, які працювали в західних компаніях. Є відома історія, як керівник українського офісу компанії Microsoft взяв відпустку на час Майдану і пішов на революцію замість того, щоб працювати в офісі. Тобто Майдан готовий до зміни влади, і, напевно, це має бути головним досягненням Майдану, що всі ці політики, починаючи від Яценюка і партії «Батьківщина», цих Пашинських, і Вудар, і всіх, і закінчуючи партію регіонів, вони мають поступити з місця в політиці новим обличчям і новим лідером, тому що нам дають шанс перезавантажити українську політику ще раз, через 10 років після провалу помаранчевої революції, і цим шансом треба скористатися. І останнє, що я теж зловживаю своїм правом говорити, але мені здається, що якщо ті, хто прийдуть після Майдану і будуть знову красти, то їхній злочин буде тяжче злочину Януковича в 10 разів. Тому що ці люди, вони прийшли до влади на крові своїх побратимів, на крові своїх друзів, на крові сотні загиблих. І вони продовжували те саме робити. Фактично, мені здається, що їхня доля після цього буде незавидною. Тобто їх чекатиме покарання навіть від власних соратників по Майдану. Тому ті, хто прийдуть, мають це пам'ятати. Можна? Дякую дуже. Перше, я хочу закликати всіх. Панове, ми прийшли послухати пана Сергія, не виступати самим. Тут є згусток енергії, згусток думки. Людину, яку завжди приємно читати, чути і так далі. Прошу це пам'ятати. Пане Сергій, перед вами тут кілька тижнів назад був депутат з Батьківщини. Ну і він говорив також багато речей, не хотілося його ображати. По його словах, він повинен мати депутатську недоторканність, парламент не можна розпускати. Ну а Майдан буде стояти, бо вони вже заложники, їм нема куди діватися, то вони будуть стояти. Так по його словах виходило. Ну, ми діаспора коректна, вона йому цього не сказала в лице, знаєте, хоча варто, напевно, було сказати. Отже, питання таке до вас. Як ви оцінюєте, ми можемо багато говорити про Схід України, Захід України, більша частина, найбільше прізвищ тих списку загиблих – Львівщина, розумієте, і Галичина також, і так далі. Він зараз втік на Східну Україну, буде розігрувати карту сепаратизму. Чого реально, на вашу думку, можна досягти без емоцій, без ідеалізму, перезавантаження, покласти край бюрократії і так далі, це все гарно. Чого реально можна в цих умовах досягти? Дякую. Мені здається, якщо не казати про це, то цього і не можна домогтися, тому що це буде найбільшою несправедливістю, якщо, знаєте, там буде сформований, наприклад, уряд, технічний якийсь уряд, де буде, наприклад, Яценюк прем'єр-міністром, а Льовочкін першим віце-прем'єром, то заради цього стояв Майдан, щоб вони просто прийшли на посади і Янукович був на Банковій, а Бойко був міністром енергетики далі, і разом з Фірташем вони займалися постачаннями газу для своїх хімічних підприємств з російського «Газпрому» зі спеціальною знижкою. Ну, тобто, якщо ми кажемо про такий цинічний підхід, то, мені здається, цей Майдан підхід не сприйме. І, знаєте, люди гинули не для того, щоб Яценюк став прем'єр-міністром, а Льовочкін
главою Національного банку або якусь іншу посаду займав. Тому якраз і треба зараз, мені здається, зараз якраз і час для такого ідеалізму, тому що, а що інакше, ну, що ми можемо сказати тоді, якщо не ідеалізм, тоді який варіант? От я й кажу, що мені здається, що якраз в ідеалізмі і полягає можливість щось змінити, а інакше, якщо ми будемо казати, давайте ті самі політики, але от вони зараз переформатують владу, ну, а я, наприклад, не вірю, що там Яценюк, ставши прем'єром, він не буде так само працювати в інтересах Ахметова, тому що я знаю, що Ахметова і Яценюк, вони працюють спільно. Яценюк особисто мене просив не писати про Ахметова погані статті. Ні, ну це було дуже просто. Я написав просто в жовтні, в листопаді, ні, це був вже грудень, про те, що от є адреса Ахметова в Лондоні, що треба його підготувати, потім Яценюк прийшов, сказав, що не треба, Ахметов з нами, з Майданом, він нас підтримує, не треба писати. Він мусив гроші дати, щоб... Ну, я теж так думаю. Що... Добрий вечір, дякую за виступ сьогодні. В мене є таке питання, ви говорили за нові лиця, які прийдуть до влади, ви говорили за люстрацію, і мені, як молодій людині, було б дуже цікаво знати вашу думку, хто б з людей прийшов би до влади. Тому що ми бачимо, що опозиція не здатна втримати владу, і народ вже не піде за опозицією, народ бунтував сьогодні на Майдані. Ми бачимо нових лідерів, які народжуються на Майдані, такі як Дмитро Ярош, які взагалі не дають ніякі публічні виступи, але ми бачимо по їхніх справах, всі ці операції, до чого вони спрямовані. Ми бачимо Парубія так само, який він бігає. Питання до вас. Так само Юлію Тимошенко ж був прийнятий сьогодні ж закон, і буде можлива амністія Юлії Тимошенко. Так само вона буде, можливо, новим кандидатом і новим гравцем на майбутніх виборах. Питання до вас. Хто з найбільш... На вашу думку, та найкращий кандидат або найвірогідніший кандидат? Дякую. Оце ви мені згадали це прізвище Тимошенко, і я зразу... Ну, якщо чесно, я просто трохи знаю про Тимошенко, більше, ніж пишу, і тому я не вважаю, що вона, знаєте, по-перше, нове обличчя, а по-друге, великий український демократ, тому що... Ну, от я там... Наприклад, минулого літа був в Каліфорнії в цьому суді, де судив Лазаренко, ну і чітко от, там, платіжне доручення за підписом її чоловіка на фірму Лазаренко там, 20 мільйонів доларів. Ну, там загальна сума 100 мільйонів була переказана. Це тільки те, що американське правосуддя з'ясувало. Ну, тобто, ну, тут навіть не треба казати, що це якийсь чорний піар там, знаєте, українського президента Кучми, як вона це казала, але ну, от документ є, от офшорна компанія, от ФБР це все довело, посадило його в тюрму, правда, там не за іншим складом злочину, не за Тимошенко, але це в масиві доказів є. Тому я, звичайно, вважаю, що вона сидить незаконно, тому що вона не мала матеріального зиску з того, що її інкримінують. Але моральні якості Юлії Тимошенко викликають в мене великі сумніви. І мені здається, вона має вийти на волю, але найбільшим подарунком українській демократії буде, якщо вона просто відійде від політики або стане, я не знаю, як Ден Сяопін, Ден Сяопін, розумієте? А Майдан, насправді, ну, десятки там людей, які були нікому не відомі. Наприклад, я більш-менш там знайомий з людьми, які становлять партію Демократичний Альянс, мені здається, що ну, це неймовірні люди, там 22-23 роки, які є, знаєте, з одного боку там романтиками, ви мені закидали, що романтизм це погано, але ну, їх там саджали за те, що вони там пікетували це Межгір'я на 15 суток ще в червні, в липні місяці, коли всі боялися, знаєте, підняти слово Межгір'я там на транспарант, а вони вже потрошки посиділи за те, що там десь пікетували. Зараз, звичайно, під Межигір'я вже і лінивий може не піти, тобто там це нормальна практика, а тоді ще всі боялися, а вони вже, їх саджали, приходили їхні соратники, стояли під судом, вимагали звільнити, других саджали, потім третій приходили, тобто там таки якась певна аура, яка мені здається, ну, має лише якісь позитивні риси, тому там Демократичний Альянс, ну чому, наприклад, от я не розумію, чому Яценюк має бути краще там за Гацька, от чим він, розумніший він, чи він
має якийсь цінностний набір від Яценюка краще, чи Льовочкін там, наприклад, краще за Парубія або за Яроша. От чому, наприклад, в чому полягає такий досвід Льовочкіна незамінний, що він обов'язково має бути при владі, а, наприклад, його не може замінити людина, яка не була до цього замішана в державній корупції, розумієте? Тому що Льовочкін взагалі-то вже на посаді в адміністрації президента з 98-го року, вже скоро 15 років. І що він такого зробив для держави, що держава має йому постійно давати там місце роботи? Я думаю, що ну, насправді мають бути люди, які навпаки не мають цього досвіду корупційної, знаєте, корупційного досвіду. Але в мене була ще одна така спекулятивна дуже думка, але насправді Естонія і Литва, вони багато в чому піднялися завдяки тому, що президенти в них були з американським паспортом, розумієте? Люди, які не мали зв'язку з радянським апаратом державним, з радянським корупційним минулим. Тому якби в разі, наприклад, цього перезавантаження з посадою влади могли отримувати етнічні українці з іншим громадянством, я вважаю, цього нічого поганого б не було. Тому що я думаю, що це був би великий, знаєте, виклик для українця приїхати з Америки на посаду міністра і два роки працювати на те, щоб збудувати вертикаль, яка була позбавлена корупції. Це був би для нього, можливо, найбільша подія в житті, а для українця це була б можливість мати людину, яка не буде думати про свої кишені. Тому що, принаймні, освіта і виховання дозволяють йому так мислити. Тому що, ну, нехай приїде краще з Канади, ніж Льовочкін буде там якимсь міністром або керівником адміністрації. Ну, така моя думка. Добрий вечір. Дякую, по-перше, за ваш приїзд. Я хочу трошки змінити тему. Давайте уявімо собі, що від сьогоднішнього дня Україна вирушила на більш позитивний шлях. Що потрібно вам і таким, як ви, журналістам, які досліджують, щоб ви далі могли свою роботу виконувати? Чи потрібно нові закони? Чи потрібно новий устрій? Щоб ви, такі люди, як ви і інші, могли пильнувати тих політиків, про яких ми тут весь час говоримо, припильнувати, що виборці мають достовірну інформацію? Я дякую за запитання. Мені здається, тут треба не стільки закон, скільки поява цієї зв'язки, яка існує в Америці і в Західній Європі, коли розслідування, які починають журналісти, потім продовжуються правоохоронними органами або ФБР. Тобто ми написали про корупцію, цей факт вскрили, після цього бюро розслідувань починає кримінальне провадження і арештовує чиновника, який займався корупцією. Тобто треба насправді не стільки закон, скільки поява цього органу, який міг би робити незалежні розслідування, а по-друге, поява нової якості співробітників цих органів, які б саджали в тюрму чиновників, що попалися на корупцію. От чого не вистачає журналістам, ми не можемо саджати в тюрму. Це можуть робити правоохоронці. Тому нам не вистачає, вибачте за там патетику, не вистачає партнера з боку держави, який би продовжував журналістські розслідування, але вже маючи в руках репресивний апарат, в хорошому розумінні, тому що ФБР і поліція – це теж є, ну, функція стримування і притягнення до відповідальності порушників. Тобто фактично репресивний апарат, який має робити те, що він робить в цьому світі. Порушників – карати. Хотів додати відносно журналістських розслідувань. У мене таке склалось враження, скажіть мені, чи це правильне враження, чи ні, що маса журналістів знаходила, досліджувала масу матеріалів про порушення. Наприклад, там пару років тому, я пам'ятаю, бувши в Україні, слухав, як при адміністрації президента робили закупівлі тих гелікоптерів, літаків. І то було видно по телебаченню, але, я, по-моєму, так і не було взагалі тим справам даний якийсь рух. От, і в мене просто питання в зв'язку ще з новими дослідженнями і журналістськими. Чи журналісти так будуть мати так званий реєстр старих справ, які нікуди не рушились? Таке побажання, щоб склали таку цілу картотеку тих справ і, може, з новою владою то все піднімати. Ну і подотичні до того, що ви зауважили, корупційні схеми відносно тих підприємств приватизованих і так далі.
Ну, всі ці, знаєте, статті, вони ж нікуди не ділися, які ми писали. Тобто, якщо є політична воля, то можна просто брати ці справи розслідувати, використовуючи або наші публікації, або просто роблячи виїмки документів плюс допити. Ну, ви згадували про вертольоти для Януковича чи що? Так, щось таке було, я просто пам'ятаю. Ну, там що... історія з вертольотом взагалі смішна. Тобто, Янукович захотів літати з Межигір'я на адміністрацію президента вертольотом. Ну, спочатку йому збудували так званий вертольотний майданчик. Тобто, в Америці вертольотний майданчик – це десь там 10 на 10 метрів асфальт, і накреслене там коло і місце для посадки вертольота. В Україні побудували 6-поверховий бізнес-центр на парковій дорозі, а зверху, значить, зробили 2 таких кола і сказали, це вертольотний майданчик для Януковича. А внизу 6 поверхів взагалі бізнес-центру, яким володіє сім'я Януковича. І це виділили в заповідній зоні, там, де раніше, знаєте, була просто посаджено дерева і кущі, і прямо вигляд з смотрової площадки біля Маріїнського парку. Друга складова цієї історії – це сам вертольот. Треба ще вертольот мати, щоб літати, не тільки площадку. І тут з'являється таке повідомлення, що там фірма «Центр Авіа», так називається, «Центр Авіа», вона буде постачати державному управлінню справами, це є завхоз президента, вертольот. Без тендеру, без нічого. А що таке державне управління справами? Це завгост. А що таке компанія «Центравія»? Ми пішли, взяли документи в Україні. Хто такі «Центравія»? Там написано, «Центравія» заснована компанією з Британських Віргінських островів на 99%. І там 0,1% якийсь цей прибиральник в офісі в них. А що таке 99% з Британських Віргінських островів? Це та сама фірма, яка була в Межигір'ї засновником пару років тому. Зараз вона в цій компанії засновник. І все це сталося вдокупи, що це фактично сім'я Януковича взяла власний вертольот, який в них був, і оформила його оренду на адміністрацію президента. Тобто вони вертольот колись там десь купили на якусь офшорну фірму, а тепер держава їм виплачує за те, що Янукович літає або не літає на цьому вертольоті, а просто гроші компенсують і все. Це ми все викрили. Написали запит в прокуратуру, зробіть перевірку цих фактів. Мене викликали на співбесіду в прокуратуру, там запитали, де ви взяли цю інформацію. Я кажу, в реєстрах отримав, в українському і в австрійському. Вони сказали, яке там, як ви це отримали? Кажу, зайшов на веб-сайт і купив через електронну систему, там коштує в Британії реєстр купити $1, один документ. А на якому сайті? Я їм дав назву сайту. Вони мене там, години три подопитували, через місяць прийшло мені поштою, повідомляємо, що перевірка за фактом, викладеним в цій статті, переправлена там до міської прокуратури. Потім прийшло, що з міської там якусь району, а потім вже 3 роки пройшло, взагалі нічого не повідомляють. Ну, тобто, звичайно, цю справу там поховали, навіть не порушуючи. Але якщо є політична воля, то, звичайно, тут робиться 2 допити, 2 виїмки документів і доведений склад злочину. Запетляли, так? Ні, ну вони пропетляли, так це називається. І ще, чи буде правомірно сказати про люстрацію не тільки для вище вказаних там прокурорів, людей в погонах, може зробити також люстрацію для наших всіх фракцій, які є в парламенті, включно з так званим якщо чесно, я тільки за. Я більше того, я сказав би, щоб люстрацію журналістів зробити так само, тому що, ну, я при всій повазі, що не можна там критикувати, але канал «Інтер» останні місяці – це не канал, це пропагандистська машина, яка просто займається тим, що стравлює громадян однієї держави і відбілює диктатора, який захопив владу і почав вбивати громадян. Дякую. Дякую вам. Дякую за цікавий виступ. Я би хотів задати таке запитання. Невже ви думаєте, що російські шовіністи на чолі з Путіним так легко відмовляються від України? Бо вони без України нічого. Вони історію вкрали, і так завжди було з усіма імперіями, що вони спочатку завойовували ті народи, а потім присвоювали собі. Приклад є Грузія. Саакашвілі був, мав молодих освічених спеціалістів, і сам був, ну, і Америка не допомогла, і тепер бачите, що з Грузією зробилося. В Хазію забрали, то зробили, і мені здається, що на порядку денному таке саме буде з Україною. Що ви скажете? Я з вами і згоден, і не згоден, тому що згоден, оскільки я знаю, що Путін сказав колись, що розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття, і його амбіції в тому, щоб відновити цю імперію. А не згоден, тому що все-таки з Кримом навіть це складніше зробити, тому що в Криму є третій фактор, який називається кримські татари. Тобто, ти не можеш в Крим, знаєте, там вести війська і просто його окупувати, тому що тоді почнеться партизанський рух.
Або треба винищувати сотні тисяч кримських татар, які, в принципі, вважають Крим не менш в своїй території, ніж Путін вважає її своєю. І таких прикладів багато. А навіщо Путіну Донбас? Ну, я маю великі сумніви, тому що йому не треба це, оскільки, крім проблем там і бандитизму, і того, що там постійно треба вливання робити, і проблема в тому, що там все в руках одного клану, жодного сенсу це немає. Тобто йому треба колоти вже так, щоб, знаєте, це був шмат такий всесолідний. Але я не думаю, що там Полтава, або Суми, або Черкаси, або Чернігівська область, вони хочуть дуже під Путіна лягати, розумієте? Тому це, ну, Україна, вона так не влаштована, що тут можна відтяти один шматок, як можливо. В Путіна є така мрія, і буде вважати, що він досягнув якоїсь мети. Тут треба великий шматок, а в цьому шматку жити з Путіним на чолі, я думаю, процентів може 5 і готові, а решта не готова. І насправді Путін, якщо на це піде, ну він же зараз, в нього ж новий образ, він же в образі світового лідера, в нього тут Олімпіада, тут він пробачає Ходорковська, тут Пусі Райот виходить на свободу, тут він в Україну посилає не якихось там яструбів, а на переговори відправляється правозахисник Лукін, який був взагалі в партії Яблука колись з Явлінським, одним з лідерів. Тобто він такий грає з себе, значить, голуб миру, такий, який з барського плеча всіх пробачає і всім дає, всіх повчає, як треба займатися світовою політикою. Якщо йому в Україні дадуть відпір, а без відпору він не зможе тут нічого зробити, ну чи варто йому взагалі в це влазити, я маю великі сумніви. Дякую. Було би добре, щоб так було, але я боюся, що так легко не піде, бо вони... Я з вами не сперечаюся, він не збирається здаватися. Тут, на жаль, ви кажете, в нього крила виросли. Так, він, тому що він хотів відбити трошки тих 50 мільярдів затрачених на Олімпіаду. Він надіявся, щоб не було бойкоту, бо інакше було би так, напевно, що був би бойкот. То одно. А друге, що... Російський флот де є? Вони вже практично окупували Крим. Ви праві в тому сенсі, що база розташована ж не лише в Севастополі, а в різних місцях півострову. Але, ну, ви праві. Тобто, якщо користуватись такою логікою, то, наприклад, там робиться теракт на Чорноморському флоті, десь за межами навіть Севастополя. Ну, бачите, ви вже можете навіть спрогнозувати. А потім оголошується гуманітарна акція з порятунку російських громадян і вводимо, наприклад, війська якісь там російські. Але, кажу, є третій фактор. Тобто є Турція. Татари. Ні, татари, які живуть на цій території. Тобто, крім росіян і українців, є ще треті татари. І татари і десь явно... в пресі проскочила така думка, що Турція сказала, що якщо Крим відійде Росії, то вони тут же своїх посилають бойовиків. Флот вони мають сильніший набагато, ніж Росія. Я не знаю, чи вони таке казали, але мені здається, що Турція є членом НАТО. Що НАТО є Турція. Добре, дякую. Ну, так, тому, знаєте, тут урівняння з багатьма невідомими. Добрий вечір. Практичне питання. Уявимо собі, що за кілька днів немає Януковича і вибирає нового президента. Як одна особа може собі дати раду з тою мафією, що, скажімо, є в Харкові, чи в Донецьку, чи так далі? Значить, є цілий адмінресурс, який вже є, був довший час під контролею Януковича чи його там родини. Як це можна змінити? Як одна людина зможе таке щось змінити? Одна людина, думаю, не зможе, звичайно. Тобто це має бути якась, по-перше, розумна стратегія. Тобто те, що робив Ющенко, це було не дуже розумно. Те, як він намагався всіх людей, наприклад, в свій якийсь світогляд похрестити і в підсумку наразився на те, що втратив підтримку своїх прихильників і ненависть здобув своїх ворогів, ну це була хибна стратегія. Тобто треба будувати правильну і здраву таку стратегію інтеграції цієї частини. І я, наприклад, не думаю, що якщо Добкін там або Кернес будуть зняти з посад, то вони зберуть на свою підтримку сотні тисяч мешканців Харківської області. Мають великі сумніви. Вони можуть зібрати на свою підтримку бандитів, які отримують з них матеріальні ресурси, як просто заробітну плату. Але щоб прості люди виходили за них, я думаю, що там так само є нормальні люди, які хочуть жити в нормальній державі. А
Один, і, наприклад, інший варіант – це виборність цих посад, щоб були керівники областей, обиралися обласною радою з числа депутатів обласної ради, створювався так званий виконком. В цих умовах, насправді, це виклик, тому що це демократично, але з іншого боку, де гарантія, що фактично там не захоплять владу, знаєте, такі радикальні прихильники Януковича, які просто почнуть потім сепаратизм. Тому це складне запитання. Я думаю, що головне це в разі зміни влади, щоб була саме стратегія не такого кавалерійського наскоку, а якась зроблена з урахуванням світових провідних думок, знаєте, як це інтегрувати відколоту частину суспільства в частину держави. Тому що з таким же це ж не перший раз в житті, коли якась держава в світі з таким стикається. Тобто таких прикладів дуже багато. І окей, колись, зрештою, і Берлін об'єднувався, правда? А там було 30 років розділеного міста, і якось вони змогли жити разом після цього. Дякую. І ще таке практичне питання. Я вже два дні не можу добитися до вашого блогу на сайті «Українська правда». Чи є якась проблема з тим? Ну, саме до розділу блоги, чи що? Так, я знаю, що він повільніше. Можливо, це в мене, якщо чесно, теж, я думаю, що це навантаження на сайт. Тому що вчора, от я вам так скажу, у нас на сайті було 1 600 000 користувачів за одну добу. 1 600 000, це рекорд, в принципі, у нас, і це рекорд всього, мені здається, українського інтернету. Тому що 1 600 000 за одну добу унікальних користувачів. Це дуже багато, насправді. Я думаю, що з цим було і пов'язано навантаження на сервер. Але в мене так само воно було. Я думаю, що це проблема каналу. Це просто практичне питання. Як українські правди? Якщо зробити? Українські правди. У вас нема навіть такого підрозділу. Питання було про те, як допомогти українській правді. Тфу-тфу-тфу, у нас поки є реклама. Реклами нема на громадському телебаченні, тому, можливо, якщо є бажання допомагати, допомагайте громадському ТВ. Якщо в нас будуть складності, я думаю, ми знайдемо якусь там форму отримання переказів. Але поки що, принаймні, поки я був в грудні, у нас була реклама. Зараз я навіть не знаю, чи є вона чи ні, тому що у нас були спроби зробити сайт легше, щоб він швидше вантажився, ми певну рекламу відключали, чи вона є законтрактована, це треба з'ясувати в Києві. Я вже з того тижня буду знати. Але якщо є такі, тобто це, я правильно розумію, що серед діаспори є готовність матеріально допомогти українській правді? Окей, тоді я буду це мати на увазі, якщо у нас не буде грошей, тоді я буду... Повторіть, я не почув другий раз. Тому що вони цим займаються. А у вас за рахунок більше реклами? У нас 100% наших видатків покривається рекламою. Тому ми ніколи не займалися таким фандрейзингом, не брали гроші з користувачів. Я запитаю, чи є в цьому сенс, в тому сенсі, чи нам треба це, чи, наприклад, ми можемо закликати просто людей робити такі пожертви на щось інше. Наприклад, на медикаменти або допомогу постраждалим, або на громадське телебачення. Тому що громадське телебачення, насправді, мені здається, вони унікальні. Вони їм так пощастило, мені здається, нікому в житті так не щастило. Тому що їх розігнали з цього TVI в квітні місяці, коли була рейдерська атака. До речі, ще одна тітушка від опозиції, це Княжицький, який тоді зайшов на канал. Фактично вони скинули попереднього власника. Всі люди, журналісти, почули від Княжицького гарантії, що все буде як раніше. В підсумку Княжицький цей канал так само перепродав, вже нічого немає, запустив «Експресо ТВ», а всі люди, які були на TVI, вони пішли на громадське телебачення. І вони це громадське створювали, починаючи з червня і десь до вересня. Вони збирали гранти в західних фондів, купували там техніку, комп'ютери, камери і збиралися запускатися десь, я так розумію, за рік до виборів, а за рік до початку виборчої кампанії. А вона мала початися десь 1 грудня.
І тут починається цей Майдан, і вони вирішили на тиждень раніше запуститися. І вийшло так, що цей Майдан виніс громадське ТВ на таку висоту, якої, звичайно, ну, в нормальних умовах вони б не досягнули. А зараз це унікальний досвід і унікальний такий, пощастило унікально. І в них немає реклами, якщо ви бачите, тобто в них немає ні заставок, нічого, і тому вони виживають за рахунок лише пожертв і дотацій від міжнародних фондів. Я перепрошую, тільки хвилинку. Ми маємо ще два, максимум три запитання від публіки, тому що це вже досить пізній час. Давайте п'ять. Питань. Тобто є запитання одне ще. Так, будь ласка, так. Той, хто ще не запитував. А ви могли би кілька слів про Порошенка сказати? Ну, Порошенко, він людина досвідчена, на відміну від попередніх трьох, і він розумів, що, напевно, він прораховував, що буде певне розчарування в цих трьох лідерах, і тому він не намагався, знаєте, стояти з ними на Майдані і виголошувати ці промови, тому що, очевидно, це дорога з двостороннім рухом. Якщо ти людям щось оголошуєш, то люди від тебе щось очікують, а коли ти цього не досягаєш, то тоді люди починають до тебе пред'являти претензії. Порошенко, він людина, не будемо казати, яких моральних якостей, але він не дурна. І він це розумів, що це може погано скінчитись. Тому він не ліз на трибуну, знаєте, так само, як це робили Яценюк, Тягнебок і Кличко. І він робив свою справу, був постійно в кадрі, плюс п'ятий канал активно включився, рейтинг п'ятого каналу виріс в 10 разів за цей час революції. І відповідно, Порошенко став набирати підтримку, і були ці цифри, які показували, що він має рейтинг номер 3 після Януковича і Кличка. Хоча, якщо чесно, то цей рейтинг робив начальник його штабу. Тобто вони замовляли це опитування. Я не знаю, наскільки там воно є кристально чистим. Тому що це робив Гринів, це дослідження. Але там Порошенко був на третьому місці. Я, наскільки я розумію, все-таки він справді високо піднявся за рахунок того, що інші себе погано проявили. Він не дурний. Тобто Порошенко, він не є дурний, він не є пустий там, тобто в нього є знання, в нього є зв'язки, він знає багатьох європейських політиків, він може зустрітися там з шведським міністром закордонних справ, або з польським, або там з Керрі навіть зустрітися, він може і матиме що з ним говорити і на одній мові, тому що він англійською володіє. Але в Порошенка є одна проблема, яка присутня навколо нього вже 15 років, поки він є політиком. В нього є конфлікт інтересів, він є дуже заможним, і його бізнес напряму пов'язаний з владою. І він є політиком в цей же час, і от коли виникає конфлікт між інтересом його бізнесу і інтересом держави, то які він обирає сторони? Для мене це питання. Він цей конфлікт не зможе розв'язати, доки він не продасть свою компанію. І не продасть її по-справжньому. Тобто він може її продати там своєму сину або своєму фонду, але це смішно, це не серйозно. Він має її продати на 100% і назавжди. І тоді він позбудеться цього конфлікту інтересів, і можна казати, що він буде керований в своїх вчинках лише інтересами там держави, наприклад. А от зараз, уявімо, Порошенко прем'єр-міністр. Там Рошен має ринок збуту в Росії. Від того, як продається Рошен в Росії, залежить особисті статки Порошенка. От і він, наприклад, має приймати рішення якесь політичне, яке суперечить інтересам Росії. І він розуміє, що він наражає свій бізнес на неприємності. От яку він вибере сторону? Для мене це велика загадка. Тому що він не є людиною, знаєте, альтруїстом, який готовий пожертвувати собою в ім'я інтересів нації. Він є цинічним, прагматичним, але розумним чоловіком. Моє питання, ваша думка про газету «Дейк», про головну редакторку Ларису Дівчину. Я просто вчора прочитала дуже цікаву статтю, я взагалі читаю від років, просто... Питання про газету «Дейк», чи що я думаю про редактора? Газета «День», вона існує дуже довго, редактором є дружина Євгена Марчука, його колишня прес-секретар Лариса Євшина. Вони, в принципі, зараз займають таку прозахідну позицію, про європейську. Але питання в тому полягає, що газети в Україні, вони втратили будь-який вплив, напевно, вже років 6-7 тому, коли інтернет почав
масово поширюватись. Тому, на відміну від Америки, де газета є невід'ємним атрибутом, все одно американці її читають і в метро, їх читають в кафе, їх читають в офісах, вдома, на дивані. В Україні газети фактично, як такі, існують в кількох там проявах. Це якісь тиражні газети, які читають в селах, там, в сільській вісті, наприклад. Але так от газета, яка є атрибутом в американському розумінні, в Україні їх немає зараз. Це інтернет таку роль відіграє. Тому вони, ну, вони можуть бути гарними, але вони не будуть при цьому впливовими. Розумієте? Ще одне питання по Криму. Чи можна сказати, що та в минулому офіційна опозиція, ще навіть з часів Помаранчевої революції, що вони зовсім не розглядали питання як кримсько-татарського народу, як своїх союзників, хоча вони неодноразово заявляли, що вони ні за що не погодяться жити, скажімо там, з Росією. Вони тільки відстоювали незалежність України, як завжди. І чи можна говорити, що це питання мало би якось бути втілене в життя якось з іншої позиції, ну, з такої сплекання таких стосунків між патріотами України і робити союзників кримських татар? Ну, наскільки я розумію, насправді народний рух, він завжди мав з кримськими татарами якусь спеціальну угоду про співпрацю і завжди за квотою руху заходив в парламент Мустафа Джемільов, тобто в них був постійний представник від кримських татар за квотою опозиції, за квотою руху в опозиційному якомусь блоці. Зараз рух є частиною Батьківщини, і Джемільов був обраний депутатом за списком Батьківщини. А потім помінявся лідер, зараз Чубаров. Я думаю, що в наступному парламенті буде Чубаров представником руху в Верховній Раді. Тобто представником кримських татар у Верховній Раді. Ну, тобто опозиція якимсь чином з ними співпрацює. Насправді там не можна сказати, що ігнорується. І кримські татари теж на Майдані брали участь. Як я розумію, в них був окремий як табір там маленький свій. Я просто, не, знаєте, не глибоко не є фахівцем з цієї тематики, але от в загальних рисах я розумію, що опозиція, вона бачить за цим принаймні, там, знаєте, 1% виборців. І щоб цей відсоток мати, вони мають постійно Джемільова в списку в себе. Дякую за ваш виступ. Коротенько. Перспектива Гриценка, перспектива Компартії. Насправді Гриценко непогано себе проявив. Мені здається, що от на фоні, знову ж таки, трьох, які постійно розчаровували людей, Гриценко він відмежувався, він поклав депутатський, поклав депутатський мандат, і я думаю, що він може бути, скажімо так, в числі тих, хто на за рахунок Майдану він отримує нове друге дихання. Гриценко теж, він є не дурним, він є розумний, він знає англійську мову, він не має конфлікту інтересів, як Порошенко, тому що в нього немає бізнесу, але в Гриценко є інша проблема, він не є командною людиною, знаєте, тобто він, от як особистість, він тяжкий в командній роботі. Він є, ну, не те, що авторитарний керівник, але от такий, не, такий тип трохи пострадянський, коли він не делегує і коли він не дуже дослухається до інших, а от вважає свою думку такою більш безапеляційно це робить. Це, знаєте, ці риси не є такими, знаєте, які ставлять хрест на кар'єрі, але вони ускладнюють, звичайно, йому політичне життя. Але я думаю, за рахунок того, що він непогано так спозиціонувався на фоні Майдану, він може мати підтримку. Тим більше Автомайдан, він був однією. Він, його син там бере активну участь, і тому він може цей проєкт, можливо, якимсь чином інтегрує в свій. А друге про комуністів, я думаю, що комуністи будуть і далі присутні в суспільстві, тому що, ну, якщо ми там дотримуємося концепції, яка була всі роки, що щоб всі партії, наприклад, існували, і праві, і ліві, то тоді комуністи далі існуватимуть. Якщо Майдан, наприклад, приходить в концепцію там заборони Компартії і Партії Регіонів, то тоді я не думаю, що там за комуністів, знаєте, будуть люди виходити і помирати на площі, але все одно є певний спектр виборця, який голосує
за совок, за ностальгію, за Сталіна, за ну, цю всю маячню. І навіть якщо комуністичну партію заборонити, вони те себе назвуть інтернаціоналом якимось там третім. І будуть все одно збирати ці голоси, тому повинна бути якась робота, знаєте, з суспільством для того, щоб цього всього позбутися. А для того, щоб робота була, вона має бути грамотною. І знову ж таки, ці шаблонні якісь кроки, які запроваджував Ющенко, вони не були дуже ефективні з точки зору так, розвінчення комуністичної ідеології. Тому що рейтинг Симоненка за роки правління Ющенка, він не впав. Добре, я бачу, що є тільки двоє в лінії людей. Два останні питання. Перед цими питаннями до мене підійшли і попросили зробити оголошення. Завтра буде відбуватися семінар, який організовує Українська Федерація Америки стосовно імміграційного права, і там теж будуть розглядатися питання, імміграційні питання, які стосуються біженців. Так що всі, хто зацікавлені, ви можете підійти. Хто ще тут присутніх зацікавлений, так що завтра з 10 до 1 години. Нелегалі? Ні. Приходьте. Приходьте, там будуть адвокати, будуть вам давати поради. Так що, перепрошую, що я... Поліції не буде. Поліції не буде, так. Міграційної. Добрий вечір. Ще раз дякую. Вже багато разів дякую, ще будемо дякувати. І питання вернути хочу до преси. Ми говорили про Інтер там, а мені цікаво, значить, я маю знайомого, який працює журналістом на ICTV, і він дуже критично висловлювався щодо громадського, що це, значить, Америка, там Держдепартамент дав їм гроші, що це не є неупередженим. Ну, мені було дуже дивно це слухати, я кажу, то це ж, ну, дивіться, всі дивляться і там інформатику показують, це потрібно зараз. Ну, але то просто вступ. І просто хоч почути думку щодо ICTV, пару слів, вашу думку, що ви маєте про неї. І... Проблема ICTV в тому, що їх власник Пінчук, і він використовує цей канал просто як політичний ресурс. Тобто, якщо треба Пінчуку там з Януковичем мати якісь дотації або якісь привілеї, значить, новини Пінчука стають про Януковичськими. Якщо Пінчук відчуває, що от Янукович вже хитається, а от Майдан вийшов вже і Захід симпатії має до Майдану, то вже, значить, Майдан тепер домінує Пінчука. А якщо там Кучму арештовують, то, значить, треба цілий серіал про Кучму зняти. А якщо Гонгадзе вбили, то, звичайно, треба серіал про те, що Кучму не при чому. Ну, тобто це такі, як лялька в руках Пінчука, і це головна проблема ICTV. Ну, єдине там, мені здається, ну, в чому вони останні місяці змогли себе відпозиціонувати позитивно, що був закритий спочатку Кисельов, потім Шустер, і залишався лише Куликов, і фактично єдина така програма, прямо ефірна, політичні дебати. Але знову ж таки, склад гостьовий показує, що там йдуть політики, яких штаби направляють, а потім експерти, які сидять начебто там незалежні, але там морду Цюпіховщика, ну, назвати незалежним експертом не повертається язик, а я не те, що не повертається, я просто знаю, що він туди ходить за рознарядкою адміністрації президента, яка має кілька таких говорящих голів, які ходять і розказують під виглядом незалежних експертів там пропагандистську лінію партії регіонів. То Піховщик, то там Соколовська така є, потім Джангіров, ну це такі, як, такі гастрольори такі, які викликають лише огидну якусь реакцію. Але сам Куликов є хорошою, порядною людиною, але просто він теж до певної міри заручник цієї гри, і мені, ну, шкода. З одного боку, він погано робить, з іншого боку, от він бере участь в громадському радіо безкоштовно і якийсь такий проект робить абсолютно волонтерським способом, такий продемократичний. Ну, це дуже добре. Спокутує вину. Він швидше не те, що спокутує вину, просто він. Є певні, він розуміє, що певні речі, яких неможливо уникнути. І от неможливо уникнути фактору Пінчука на ICTV, і він якимсь чином з ним міриться. Хоча, якщо дивитися його лінію поведінки в передачі, то вона є, ну, майже бездоганною, особисто його. Але за рахунок гостей, знаєте, це як вони розбавляються цю приємну субстанцію якимись такими поганими субстанціями. Так, і останнє питання.
останнє запитання на сьогодні. У мене два запитання. На вашу думку, лідер правого сектору Дмитро Ярош, чи має він підтримку у пересічних українців? І чи має він якісь реальні шанси бути вибраним у уряд чи якісь політичні сили? Дякую. Ну, знаєте, я два місяці тому про таку людину взагалі не знав. Я думаю, що для багатьох людей він теж є відкриттям. Коли ви перший раз почули про Дмитра Яроша? Я почула його блог, я почитала півтора місяці тому. Ну, от, він сказав, я так само приблизно. Я була дуже здивована, і він в мене викликає якісь ситуації. Ну, тому що, знаєте, Ярош, він має дуже хороші шанси, тому що існує суспільний прошарок людей, які виступають за українську націоналістичну ідею. Але ця ідея була монополізована Тягнибоком останні роки. І Тягнибок мав, наприклад, базові там 3-4%, наприклад. Потім Янукович зробив мовний закон. Тягнибок піднявся до 6-7%. Потім батьківщина себе погано проявляла, а треба була радикалізація, певна. Був такий попит на радикалізацію, і Київ проголосував за Тягнибока там. В Києві він мав понад 30% підтримки, і за нього голосували там мої друзі, які навіть, можливо, української мови не знають. Але вони голосували за Тягнибока, тому що ми хочемо, щоб хтось дав морду Чечетову. Такий був суспільний запит. Вони проголосували за Тягнибока, Тягнибок набрав 10%. Але ніхто ж не дав морду Чечетову, по-перше. А потім почалося це головокруження від успіху, такий вислів російської мови. Тобто вони відчули, що вони є солідна партія, 10%, вони великий гравець. Але вони, знаєте, намагаються, будучи якби представником 10% великого прошарку суспільства, 10%, але вони реалізовують таку маргінальну лінію, яку підтримує з цих 10, напевно, там 3% або 2, там заборона абортів, там графа національність в паспорті, якісь абсолютно безглузді речі, там поновлення смертної кари, ну, тобто те, що підтримується 1%, але якісь найбільш такі радикальні і популістичні, якісь там заборона показу фільму «Харві Мілк», знятого в Америці, який там грав про лідера гомосексуалістів в Сан-Франциско. І цей фільм вони прийшли, і там депутати билися, щоб його не показували в Могилянці. Ну, це якийсь примітив, і це такий якийсь популізм, знаєте, він оце кіс, це keep it simple and stupid, розумієте? І в підсумку люди відчувають, що це є фальш, розумієте? А тут з'являється Ярош, який замість того, щоб робити заяви і плескати язиками, як це робила Свобода, він робить дії, а говорить дуже мало. І це викликає природню симпатію. А потім Мустафа бере в нього інтерв'ю, і він виявляється, він є насправді адекватною людиною. І якщо порівняти виступи Тягнибока і Яроша, то мені Ярош, наприклад, найсимпатичніший, тому що там немає цього популізму. А потім виявляється, що і Квіт є членом цього тризубу, і це взагалі був здивований. Він це сказав. Ну, тобто, я насправді думаю, що Тягнибок має найбільше боятися не Януковича, а Ярошу на сьогоднішній день. Дякую. Я дуже дякую в першу чергу нашому гостю за те, що він приїхав до нас. А по-друге, я дуже дякую всій нашій громаді, яка тут сьогодні зібралася, за те, що ми мали таку чудову дискусію. Я думаю, що після виступу, якщо ще є бажаючі, ви можете підійти через місяць поспілкуватися, коротко поспілкуватися ще з нашим гостем.